Сміття від пікніків та навіть будівельні відходи можна знайти уздовж берега озера Куряче. Зелений осередок поступово перетворюється на стихійне сміттєзвалище. Територія занепадає вже не перший рік. Та, схоже, ані місцевих, ані владу це не турбує. Узбережжя озера Куряче – популярне місце для прогулянок серед мешканців Лівобережжя. Анна чи не щодня тут буває разом із донькою. І помічає, територія уздовж водойми все більш забруднюється. Смітять тут самі ж люди. Анна навіть намагається робити зауваження. Мама з дитиною стояли, мама стояла, курила, дитина їв чіпси. І та ж сама обертка від тих самих сигарет, пачка, вона була брошена. На замечання мами вона взагалі ніяк не відреагувала. Пляшки, поліетиленові пакети та харчові відходи – це далеко не все, що можна побачити на цій набережній. Все це залишають відпочивальники, однак найстрашніше – будівельне сміття, яке сюди зносять мешканці прилеглих будинків. Люди самі мусорять, тільки вони ж не розуміють, я не знаю, розуміють ли вони, що ніхто не уберє, якщо не уберуть вони. І взагалі не там чисто, де убирають, чисто там, де не мусорять. Звалище біля озера вже чимале. У міськраді кажуть, місяць тому на іншому березі комунальники вже прибрали одне таке. Тепер зобов'язалися ліквідувати і це. Буде обстежено. Якщо не встановляться власник, відходів, це теж робить адміністрація району, складається акт про безхазяйні відходи і направляється до департаменту екологічної політики. Буде ліквідовано в поточному році, найближчим часом. Окрім стихійних звалищ, які уздовж берега утворюють місцеві, озеро Куряче має і проблеми із забрудненням води. У водойму постійно зливають нечистоти, і за цим також, кажуть фахівці, стоять мешканці прилеглих будинків. У міськраді вже розробили програму очистки озера, впровадити її планують найближчими роками. На 2021-2025 рік передбачено розчистка озера Курячого, де планується виділення коштів з державного бюджету 85 мільйонів гривень. Ще торік на озеро прилітали лебеді, зараз же на їхню появу сподіватися не приходиться. Екологи ж кажуть, ця територія має всі шанси стати справжнім зеленим оазисом, але для цього потрібно пам'ятати про наступне. Про обмін водою з іншими водоймами, про те, щоб цей рівень води якось змінювався, щоб це озеро було не заперте і не підтоплювало місцеві ґрунти. Це перший момент. І другий момент – це боротьба з місцевими каналізаційними стоками. Якщо ще ці дві проблеми будуть вирішені, то воно дійсно може стати дуже якісною зоною відпочинку. Увагу потрібно звернути і на інші озера Лівобережжя. Майже кожне із них має подібні проблеми. Якщо ми ці озера відновимо, то ми наблизимо природу до себе, підтримуємо біологічне різноманіття, в тому числі рідкісні і зникаючі види тварин і рослин. Тому що ті комплекси, які тут були в цих озерах, вони формувалися тисячоріччями. Ми їх поступово вбиваємо. Аби територія навколо озера стала хоча б трохи чистішою, ініціативна група Лівобережжя організовує суботник. Він відбудеться 29 травня о 17 годині. Софія Куценко, Андрій Чабаненко. Новини 11 каналу. 11 канал. Усі фарби твого життя. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, щоб дізнатися першими про найважливіше. Слухайте, дивіться, коментуйте.